Я Івано-Франківець, народився в Івано-Франківську. Вже Івано-Франківськ, вже не Станіслав. І проживаю вже тут 51 рік. Навчався в 7-й школі, це фактично центр міста. Ріс спочатку німецька колонія, потім біля дитячої лікарні Коновальця, колишня вулиця Дадугіна, хто пам'ятає, ще старших людей. Після армії праця, намагання поступити в художній інститут, певні корупційні моменти, які завадили мені це зробити. Потім багато творчої праці. В часи незалежності відновили, громада відновила Народний дім Княгинин. Я там працював в гуртку малювання, вчив дітей малювати. Ну і працював творчо. Потім навчання в інституті журналістики при Київському національному університеті. Справа в тому, що на той час, от якраз власне, це початок незалежності. Повітря все дихало оновленням, якимись новаціями. І оскільки мене цікавило сучасне мистецтво, дискурс як такий був відсутній про це. Тобто існувало кілька якихось часописів про сучасне мистецтво, а мене завжди це цікавило, окрім, скажімо, практичної сторони, крім творчості, мені цікавила ще й теорія. А для того, щоб якось розвивати, популяризувати, для того, щоб це рухалося, треба було якусь платформу, майданчик, яких на той час в Україні фактично не було. Було декілька в Києві, які вмерли. І тому виникла така ідея створити часопис, платформу для сучасного мистецтва, де можна говорити про ці проблеми. І так, в 1998-му ми почали, в 99-му вийшов перший номер. Номер часопису називався «Кінець кінцем». Це була така іронічна репліка взагалі на ситуацію загальну, яка на той час складалася. То був кінець тисячоліття, кінець століття. Дуже багато есхатологічних настроїв, дуже багато книг. На той час їх нарахували близько 300 книг, які починалися зі слова «кінець». Мені захотілося зробити таку іронічну репліку, тобто якось підвести риску під кінцями, щоб почати щось нове, якусь нову. І так виник цей часопис «Кінець кінцем», така назва. Все ж в нашому житті стається частково закономірно, але дуже багато випадковостей. У нас колись працював в театрі «Ляльок» один з кращих лялькарів, один з кращих сценографів українських Микола Данько. Так, десь близько 10 років тому його запросили до Києва працювати, але йому треба було якусь знайти заміну для себе. От, власне, чомусь його вибір впав на мене. Він шукав художників Івано-Франківського, хто міг би цю справу потягнути, і запропонував мені. Ну, оскільки мене завжди, не те, що я авантюрист, але мені цікаві якісь нові речі відкривати для себе, я погодився і поступово почав працювати, і вже 10 років. Для того, щоб створити якусь ляльку, має бути багато широкої уяви, плюс практичні навички. Бувають забаганки в режисерів до якихось складних механізмів, до якихось складних ляльок, але це все долається. Складність, напевно, основна складність – це знайти спільну мову, досягнути синергії з режисером, з композитором, з актором. Цей процес теж, знову ж таки, по-різному триває, в залежності від самої ляльки, тобто вони бувають різні. В основному ми робимо з пап'є-маше. Це мучний клейстер, це форма, яка спочатку ліпиться з пластиліну. Шукаєш цей характер, потім її формовка, розрізаєш, відливаєш гіпсові форми. По цих відлитих формах у наш цех бутафорський, він вже виліплює от щось от таке, от, як ви бачите поруч. Так, власне, виліплює вже саму ляльку, потім її клеїмо, шліфуємо, ґрунтуємо. І я довожу її вже так до остаточного завершення, розписуючи там, окреслюючи якісь певні риси характеру, якісь нюанси, які важливі. Ну і тоді лялька, але вона починає жити вже в руках актора.
Ця лялька перша, тому вона особлива. Ми робили виставу з Агнатом Хоткевичем, чи можна грошима річку загатити. І от головним персонажем в тій виставі був бідний, багатий. Власне, так і називався – бідний. Це моя перша лялька, цей бідний, який був достатньо, порушував класичні канони. Приказку «бідний, чого бідний, бо дурний». Не був він дурний, бо він розумний, але бідний. Просто такий собі вибрав спосіб життя, який робив добрі справи. Власне, ця лялька для мене, оскільки вона була перша, і мені треба було шукати характер, і це був такий, можливо, найбільш для мене і драматичний якоюсь мірою процес, тому що це завжди хвилюєшся, коли щось вперше робиш. Все вдалося. Скільки ляльок, скільки акторської гри, тому що лялька вживає, якщо є злий персонаж, лихий, так, і актор вдало зіграв. І звичайно, можуть бути переляки дитячі, але з другого боку, краще нехай діти звикають до страхів, до переляків в такому ігровому варіанті, аніж це буде в реальному житті. Театр ляльок достатньо розвинуте і популярне мистецтво в Європі. Ми неодноразово з театром бували на фестивалях десь за кордоном, і я бачив, як працюють голландці, іспанці, як чехи працюють, де дуже сильна школа театрального лялькового мистецтва. Чимало театрів європейських зранку показують там чудові перші половини дня, у них ідуть вистави для дітей, а вечірні вистави для дорослих. Часом бувають дуже радикальні, жорсткі такі перформанси з використанням ляльок, і людям це цікаво. Театр працює професійно, ми створюємо гарні вистави, у нас є глядач, нас запрошують на фестивалі, тобто все йде нормально, але, можливо, треба загальну ситуацію, щоб змінилося, для того, щоб пішли кошти, вливалися в таке мистецтво. Скажімо, у нас немає такого фінансування, як є у поляків. Фінансування – це ж можливості і якісних декорацій, і костюмів, і все решта. Я працюю з відомою київською галереєю Павла Годімова. Я галерея вже близько 10 років. Роблю багато виставок в Україні, за кордоном, власне, в сфері сучасного мистецтва. В Венеції зараз триває виставка. Зараз щодва року в Венеції відкривається бієнале. Це таке один з найголовніших форумів світових сучасного мистецтва. Бієнале сучасного мистецтва. Там представляють свої проекти країни. Наприклад, мене запросила нідерландська організація GAA Foundation, так звано. Вони запросили до великого такого міжнародного проекту в паралельній програмі Венеційського бієнале. Там якоюсь мірою обіграна ідея мистецтва і перевтілення художників сучасних, які одягають маски старих художників, які продовжують певні традиції. Достатньо венеційська тема, тому що тема маска – це одна з таких відомих венеційських. Це венеційський бренд, можна так сказати. Івано-Франківську треба просто змінювати культурну ситуацію. Наше місто трошки бракує цивілізованості культурного, якісних культурних проєктів і взагалі ставлення, можливо, починати треба з голови, починати треба з якихось вищих інституцій. Потрібно просто виховувати, плекати культурні проекти. І тоді місто може відновити свої відомі такі вже бренди, як Станіславський феномен, як колишні там імпрези. Тобто місто знову може зазвучати в контексті України як цікава платформа, як цікаве місце, яке створює, яке продукує нові сенси.